В Україні стартував другий етап медичної реформи, який розпочався під час епідемії коронавірусу, згідно з якою медпрацівники отримуватимуть заробітну плату відповідно до того, скільки коштів зароблятиме заклад, адже відтепер гроші йдуть за пацієнтом. У зв'язку з тим, що лікувальні заклади приймають тільки ургентних хворих та хворих на ковід, ми адресували питання заступнику міністра охорони здоров'я. Чи можуть медичні працівники розраховувати на повноцінні заробітні плати з початком реформи? Планове Кабінету міністрів України приймати планові госпіталізації, планові операції. В той же час Національна служба здоров'я України внесла зміни до договорів, і перші три місяці, коли країна буде перебувати в карантині, вона буде оплачувати історичний базовий бюджет для цього закладу, тому ні скорочення лікарів, ні зменшення зарплат не повинно відбутись. В разі, якщо такі випадки будуть відбуватись, ми будемо реагувати досить жорстко до керівників і управлінців цих закладів охорони здоров'я. Наразі ми розглядаємо всі питання щодо медичної реформи, запроваджується новий пакет COVID, який буде фінансуватись для закладів, які надають медичну допомогу хворим з коронавірусною хворобою. А також дивимося на всі нюанси, прорахунки, які, можливо, були. З першим місяцем ми зараз будемо в реформі, після цього будемо пропонувати уряду переглянути, подивитися або внести якісь корективи для того, щоб в першу чергу забезпечити медичних працівників якісною ринковою заробітною платою, і друге, щоб українці отримали якісну, ефективну медичну допомогу.